Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати з танків, мінометів та артилерії населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, що межують з лінією зіткнення. Під ударом були Вовчанськ, Стрілеча, Глибоке, Дворічна, Куп'янськ, Котлярівка та інші. У Вовчанську Чугуївського району ворожий снаряд поцілив у міську лікарню. Горів дах на площі 150 квадратних метрів. З бомбосховища лікарні евакуйовано 8 осіб. Крім того, внаслідок обстрілу міста згорів автомобіль цивільних, пошкоджено приватний будинок і трансформаторний стовп. У Куп'янському районі через обстріли пошкоджено дві житлові п'ятиповерхівки, приватний будинок і господарчі споруди. На щастя, обійшлося без постраждалих.